новообранець, так? Так. Розкажіть, будь ласка, коли ви були мобілізовані? Положення виконуєте самостійно. Тільки поставивши зброю на запобіжник. Понятно? Гранат. 22. Другий бере бос. Сама за цим держитись будете. Хто прав? Прицілились і зробили постріл. Вони проходять злагодження безпосередньо, тобто друг з другом. Тобто в подальшому, понятно, що вони будуть розбавлені з більш досвідченим особовим складом, який виконує вже безпосередньо бойові завдання. Ну, тим не менш, тобто вони повинні притертись друг для друга. Змій, загороджений. Інженерний.